Анька моя стинула плечима, принесла пакет, театральним жестом забрала розірваний, і ми побачили на целофані чіткі сліди пальців. Пакет не тріснув. У нього було вирвано бік. «Ви навмисно його подерли?» – здивувалась донька. Гість здійняв брови, скрутив кумедну мармизу, хотів щось сказати, але передумав, а ми з Анькою не спішили заповнювати паузу. «Якби ви знали, як я вмію готувати, – сказав він, – ви б негайно запропонували мені пройти на кухню. Ризикнув видатись нав'язливим і запропоную приготувати на вечерю протитанкові їжаки із сосисок». Через 15 хвилин вечеря парувала на столі. Сашко зробив наухресні надрізи з обох боків сосисок і підсмажив їх на олії. Вивернутими кінцівками вони і справді нагадували протитанкові загорожі зі шкільних підручників історії. До сосисок приготував баклажани, запік їх цілими у мікрохвильовці, а тоді розрізав уздовж навпіл і присмачив майонезом. Білі нутрощі виглядали не дуже апетитно. Натомість аромат щедро компенсував недоліки візуального сприйняття. На чужій кухні Сашко почувався, як на своїй. Мене це трішки напружувало. «Вау!» – увірвалась до кухні Яська. «Не виношу всі ці вау-упси!» – переможне супроводжуване томі-джерівським жестом «єс». «Думаю, що це так пахне?» «А ви хто?» «Фредді Крюгер», судячи із залишків пакета, випередила гостя Анька. Зовсім обидві вийшли з-під контролю. Зроблю йому ввечері розгін по повній. «Це Олександр», – вискочила я, мов Омелько з конопель. «Він у нашій газеті веде розділ «Смакота». Жоден мускул не ворухнувся на його обличчі. І програму «Парубоцька кухня» на телебаченні, не кліпнувши оком, додала я. «Вау!» – зблиснула очима Яська. «Круто!» Анька голосно гмикнула. Нейтральний вигук, більше схожий на схвальний. Їли вони утрьох зі здоровим молодим апетитом, не уриваючи розмови. Анька з'ясувала, чому їм не вдався козацький куліш, який вони готували на вогнищі в Карпатах. Сашко дотепно робив розбір помилок, мої реготали, Яська відверто кокетувала, я набурмосено жувала баклажани, почуваючись матусею двох лоліт, зайвою на цьому світі життя. А мої діви змітали їжу з тарілок з таким веселим завзяттям, ніби зазвичай їх годують лише канапками з чаєм. Уже у дверях, коли всі разом проводжали автора тріумфальних протитанкових їжаків, я заявила: «Не забудьте, колего, принести завтра заплановану кулінарну сторінку. Ви, здається, обіцяли рецепт страви «Язикатий хвесь». «Язикатий хвесь та курка в пір'ї, мем. Вони пасують одне одному», – відповів він. «Досконале поєднання». «Успіхів», – побажала я крижаним тоном. «Мене добило те ідіотське мем з тієї ж недолугої опери, що й «упс» і «вау». «Ну, вибач, справді вибач», – сказав він, набравши мій номер через 10 хвилин. «Я хотів познайомитися з твоїми дітьми. Хотів їм сподобатися. Ти у гастроном...» «Який гастроном?» «Я за тобою...» «А, гастроном. Почув, як ти не змогла сказати про пса, що він не твій. Хоча було зрозуміло, що ти цього приблуду бачиш уперше. І подумав, що ти мене не проженеш. Часом гнати угору, перескакуючи через сходинки, дуже небезпечно. Опиняєшся у певній точці зарано, захеканий, виснажений, і розумієш, що даремно так спішив. Сашко пришвидшив події, напрям розвитку яких я навіть не встигла як слід відчути. Ми пропустили якийсь суттєвий етап. І моя цікавість до цього хлопця раптом здулась, як повітряна кулька. Так все добре починалось і так швидко закінчилось. Через брак терпіння і витримки. А може я просто відчула себе зайвим колесом до воза у тому веселому шарварку на кухні, спостерігачем, а не учасником. Хоча теж люблю ні про що і без приводу
потеревенити, переготати зі своїми малими, а тут ні сіло, ні впало. Згадала волосину у ванні. Ту на Боківську, знаком запитання. Як символ одного з варіантів присутності дорослої жінки в житті чоловіка. За примхливою асоціацією розрізнені враження збились в часі, зліпились докупи. Гливкий вийшов, кльоцок. Не проковтнеш. «Голуби у розсип». «Класний фільм. Задоволення гарантоване, ось побачиш», – пообіцяла Вірка. Ми дивилися кіно у її вітальні, розлігшись на пухнастому килимі. Поруч на таці горнятка чаю, креманка з горіховим варенням, домашній струдель. Фільм виявився яскравим, з ефектними жінками в головних ролях. Вони приходили одна одній на допомогу, їхали на закупи, виховували дітей. Щось не те було з тим фільмом. Через півгодини я зауважила, що на екрані відсутні чоловіки зовсім. Ні в офісах, ні в торгових залах, на вулицях, у кав'ярнях. Ніде їх не було. У світі існували самі жінки. А про чоловіків вони лише говорили. «Жах», – опам'яталась я, доїдаючи другий шматок струдля. «Тут самі кобіти. Як таке можна дивитись?» «Слава Богу», – відповіла Вірка, – «не минулої півфільму. Не все запущено аж так, як мені видавалось. Крізь натовп буркітливих голубів, як по зелено-сизій траві, яку гойднув вітер, пройшла жінка. Мляві птахи плавно розступилися, байдуже пропускаючи її. Вони тримались купи біля люків у теплотраси, неподалік хлібної ядки. Було їм тут тепло, ситно. Дзюбаті лінюхи не боялися перехожих. Ходили повільно, розважливо, розхитуючись на бордових лапках взад-вперед у темпі маятника настінного годинника. А від мене укотре переполохано сипонули на всі біч, гучно в'ючи крилами, хвости розкритими віялами, у повітряному потоці над асфальтом залишене біле пір'я. Немов поруч бахнуло, а почули лише вони. У нас з голубами взаємне несприйняття. Вони єдині птахи, які викликають у мене щемливу суміш жалю з відразою. Ніби бачу густе дріботіння рожево-сизих крил у сірому небі, хмари клубочаться, сонця нема, і жодного клаптя блакиті на тоскному тлі. Ніколи не обрала б голуба символом миру. Який завгодно птах, лише не голуб, бо бачу їх, і на душі неспокій. Вирішила більше не відкладати прибирання на робочому столі. Сьогодні нарешті наведу лад біля комп'ютера і у шухлядах, обов'язково зроблю це, хай там що. У нашій стайні незвичний спокій. Хто є на місці, порпаються в інтернеті, пишуть, п'ють каву, не відриваючись від моніторів, ліниво перемовляються, повертаючись з перекуру і несучи на одязі запах сигаретного диму. Вірка у навушниках вистукує текст за ідеально чистою клавіатурою. Перед монітором без жодної цяточки, більше ніхто у редакції, окрім неї, не протирає їх спеціальним розчином. Зайнята. Тишу порушує мій телефон. Це Сашко. Чому ти підписалася Ігор Гонтар? Отже, прочитав сьогоднішній репортаж. Його, мабуть, тема зацікавила. Стан траси, якою ми їхали в Нирків. Учора я згадала про своє псевдо, коли замість запланованих 140 рядків мені виділили під кінець дня місце в 70 рядочків. Довелося скорочувати текст удвічі. Різанула по-живому на очах у здивованих практикантів, а ми думали, вас ніхто не скорочує, і з прикрим почуттям поставила псевдо. Пояснила Сашкові, що я погарячкувала, а традиційно і міні-інформацію підписую справжнім ім'ям. Він, однак, мав на увазі інше. Не чому псевдо, а чому псевдо саме таке? Гонтар – дівоче прізвище моєї бабусі, пояснила я, а Ігор – не знаю, чому Ігор, випадковість. Можна було і Оленою підписатися, або Вірою. Вірка глипнула збоку, зробила жест вітання,
відправила його вказівним пальцем у напрямку телефону. Як вона здогадалася, з ким я розмовляю? Я переглядала папірці, зіжмакувала непотрібні, викидала в смітник. Механічна робота, під час якої добре думається. Першу свою ляльку я називала Ігорем. Пам'ятаю цього пупса від пальчиків на ногах до пластмасових хвиль на голові, що імітували волосся. І братика я у мами просила вже з готовим іменем. Воно навіть не обговорювалося. Все життя маю особливий пієтет до цього імені. Почую Ігор, і у душі заповітна струна тихенько дзень. Хоча всі, хто був, чи є мені дорогий і близький, звали по-іншому. Прадідів, дідів, батька, колишнього чоловіка, друзів, коханців. Але усе життя я відчувала глибинну спорідненість саме з цим іменем. Років у 16-17, коли гадали в ніч на Андрія, вийшли з дівчатами на вулицю. «Як вас звати?» – запитала самотнього перехожого. «Ігор», – розгубився дядько. Була переконана, що вийду заміж за хлопця на ім'я Ігор. І помилилася. Одного разу мені спало на думку – а раптом у минулому житті я була чоловіком – Ігорем. Але навіть Вірці про цю маячню не варто було говорити. Напхана паперами глибока нижня шухлядка уже не висувалася. Під час подібного нападу охайності 2 роки тому я поскладала туди все, що могло мені знадобитися. Однак за весь цей час не згадала про жоден з тих папірців. Тому взяла картонну коробку з-під офісного паперу, поскидала у неї майже усе із свого столу, крім списаних блокнотів, і винесла геть. Чистий стіл надихав до роботи, як білий аркуш, на якому ще нічого не написано. Перш ніж взятися господарювати на звільненій території, довелося вислухати вірші і пісню. Вхід у нашу редакцію вільний. Зазвичай випадкові відвідувачі перш за все потрапляють у громадську приймальню, де чергують ветерани журналістики під керівництвом пана Кемпіцького. Його всі так і називають пан Кемпіцький. Це справжнє прізвище. Він давно на пенсії, вирощує екзотичних курей на своїй дачі, але 2 дні на тиждень працює в редакції. Начепивши на кінчик носа розгойдені окуляри, вислуховує всіх, хто приходить. Цього ранку громадська приймальня не працювала, відвідувачі одразу потрапляли до журналістів. Я сама колись підтримала ідею вільного доступу до редакції. І тепер доводилося відволікатись на випадкових візитерів, кожен другий з яких виявлявся типовим пожирачем часу. Вірші – зона особливої небезпеки. Чимало авторів понад усе прагнуть оприлюднити свої поетичні творіння саме на сторінках газети. Назвавшись патріотом з громадянською позицією, високий чолов'яга витягає з-під пахви пошарпаний стосик аркушів, і перш ніж я встигаю утулити попередження про те, що ми поезії не друкуємо, встигає прочитати в голос кілька кострубатих, але щирих рядків про любов до батьківщини. Тільки-но за поетом зачиняються двері, тільки-но я беруся до роботи, аж поруч лунає піднесене. «Олено Володимирівно, ми до вас!» Оглядна жінка з волоссям під червоне дерево та яскравими губами, рожевощокий хлопчик років 12. «Ви інтелігентна, субтильна жінка?» Проникливим голосом починає вона, нахиляючись до мене. «Ви здатні оцінити талант. Послухайте і скажіть відверто, у кого голос сильніший, у мого сина чи у Робертіно Лоретті? Павлику, давай, но, синку, арію Керубіно для початку». Малий слухняно спирається рукою на край столу і голосно набирає повітря в легені. «Почекайте, втручаюсь я. Це ж редакція. Ми нікого не прослуховуємо. Ми газету робимо». «І підтримуєте юні таланти», – упевнено додає жінка. «За що й любимо вас безмежно. І передплачуємо з першого дня виходу. А фотографії Павлика я вже принесла. Не треба турбувати фотокореспондента». Запахло дешевим одеколоном. «Шаху, давай швидше, рятуй, бо слово вставити не можу».
Олена Володимирівна працює у відділі новин не культури. Наближаючись до нас, напускає на себе рішучість шах. Окрім того, а ви? Жінка з готовністю повертається до шаха. Такий імпозантний мужчина? Я з відділу спорту. І вам без сумніву. Близьке почуття прекрасного. Енергійну пані неможливо збити з хвилі завзяття. Ви лишень послухайте. Вона робить рукою диригентський рух, і голос малого вступає. Тепер усі повертають голови в наш бік. Я бачу нарешті Стефу, яка спеціалізується у нас на музичній і театральній темах. З дальнього кута вона робить мені страшні очі і сигналізує жестом. Ось де вони в мене, рятуй, спізнююсь, вже треба бігти. І складає руки у благальному жесті. Так ось хто до мене направив цих двох. Що тут відбувається, впливає шеф. У нього хороша реакція і безцінна здатність власноруч розрулювати патові ситуації. «Зайдіть до мене», – запрошує він жінку з хлопчиком. «Нагадую, це вже до нас, що через 5 хвилин загальна нарада». Рівно за 5 хвилин він виводить гостей зі свого кабінету. Жінка усміхається, вона задоволена розмовою. Як вони з шефом порозумілись? Після наради Стефа, яка вже нікуди не квапиться, своєрідно демонструє мені свою вдячність, розважає цитатами з листів. Знаєш, як пані Зоряна із Левандівки бореться із хропінням? Своїм? Уточнює шах. Свого чоловіка, пана Юзика, відказує Стефа. Глипнула на шаха і далі споглядає своє зображення у дзеркалі на стіні. Але ж проблему знайшли, регоче шах. Який резонанс, хай йому грець. Для вас, хрипунів, це, звичайно, не проблема. А оточення страждає. Шах регоче. Іди до дідька, шаху. Стефа таки відривається поглядом від задзеркальної Стефи. Дивися, скільки листів на одну тему. Людей, як бачиш, цікавлять прості відповіді на щоденні проблеми. Не заважай. Так от, пані Зоряна затискає панові Юзику ніс 2 пальцями. Він перестає дихати, підхоплюється, що таке, що сталося, і змушений змінити позу, навіть не усвідомивши, що дружина втрутилась в процес. І деякий час спить спокійно, ні пари з носа. Шах хрумкає печивом, знайшов на столі в Наді. От на що здатні підступні жінки, серйозно реагує він. Невже ніхто не пропонує гуманних методів? «Стефо, ти багата на цигарки?» Стефа простягає йому пачку і до мене. А ще одна пише «Взяти подушку, ковдру і перейти в іншу кімнату». До речі, чоловік як вип'є, починає хропіти ще більше. Жіночі спостереження. Ти знала про це? Знала, хоч і призабула. Все, працюю. Інтерв'ю на диктофоні не розшифроване. Не встигла й 2 речень прослухати. Аж вірка мені. От скажи, для чого тобі сонцезахисні окуляри на голові, коли ти їх як обруч на волосся одягаєш? Що за день такий? Суцільний конкурс. Постав чудернацьке запитання. Спочатку дай відповідь, потім поясню. Ну як для чого? Для зручності. Щоб волосся в очі не лізло, для краси. Це тест такий? Ні, не тест. Вірка схвально хитає головою на кожну мою відповідь. Це ми з Віталієм учора сперечались. Він прочитав у романі. Автор, до речі, чоловік, що жінки мають дурну звичку вихвалятися своїми окулярами, тому носять їх над чолом, аби всім було видно. Хизуються, мовляв, лейблами. І Віталій підхопив. Так і є, сам дивуюсь. Чого ви ті окуляри тягаєте на голові, коли вони на очах вам потрібні? Я і старі окуляри так ношу. Хоча за цією логікою мала би їх ховати якнайдалі. І як нам з ними у глобальних речах порозумітися, коли у дрібницях спільної мови не маємо? Нагадай мені в обідню перерву про окуляри. Щось хочу сказати. Почали з окулярів, перейшли на моє ставлення до чоловіків. За логічним ланцюжком. Сонцезахисні окуляри,
Рожеві окуляри, ілюзії, чоловіки. Ірка знову взялась за давню тему. Подивися, скільки цікавих чоловіків навколо. Де ти їх бачила? А ти далі носа не бачиш. Навіть тих не зауважуєш, хто на тебе увагу звертає. А я їй. Відчепися, Вірко. Чому людина має завжди бути закоханою? У мене зараз нікого і не треба наразі. Період такий. Дай пожити в целібаті. Якщо людина без пари, вона що, неповноцінна? Дай мені спокій. Які ми з нею різні. Вірка належить до категорії жінок «хата понад усе». Вибігає на роботу, не намальована і згодом поспіхом робить макіяж, сидячи за комп'ютером. Але свою оселю завжди залишає в ідеальному стані. Я – жінка-вітрина. Зусилля з наведення порядку вкладаю перш за все у зовнішність. Якщо вийду з дому непродумано одягнута, доведеться зробити над собою деякі зусилля, аби вирівняти зіпсований настрій. А те, що не встигла помити посуд після сніданку, переживу легко. До вечора почекаю. В останні хвилини перед приходом гостей Вірка ще хапається за шмату, витирає дзеркало, на якому зауважила мушині цяточки. А я перед дзеркалом стою і стущу для вій. І у крамницях ми тягнемо одна одну в різні боки. Вірка готова віддати всю зарплатню за нову вітражну люстру, бо стара на її кухні ще цілком пристойна, як на мене, уже нікуди не годиться. Я ж готова спустошити гаманець за пару чобіт. Хоча Вірка бубонітиме під руку. Весна, треба босоніжки купувати. Для чого тобі зараз нові чоботи? Ми різні. Але Вірчина інакшість мені рідна. Вона моя нереалізована частина. Замість кіно. Що це щойно було? Сон роз'ятрив душу, увійшов скалкою в думки. Хоча який там сон? Кілька миттєвостей нічного завуття. Горіли свічки, від їхніх відблисків повітря в кімнаті рухалося і дихало. Чоловік у білій сорочці на розхрест напів лежав на узвищі, спираючись ліктем на м'який килим, і дивився на мене. Обома руками, обхопивши його коліно, я не зводила з нього очей. Гаряча безмежність затоплювала мене до найостаннішої клітинки. Це був найголовніший чоловік мого життя, і я не знала, хто він. Прокинувшись, намагалася затримати в пам'яті риси його обличчя, погляд і відчуття безкрайньої любові, яка щойно гойдала мене, як трісочку на океанській хвилі. До жодного чоловіка, хто щедро дарував мені свою любов і хто відміряв її скупою міркою, до жодного з них не відчувала я того, що до чоловіка зі сну. Що це було? Не знаю цього рідного коханого обличчя. Ніколи його не бачила. І любила його уві сні. Він ледь помітно усміхався. Його усмішка нагадувала мені: не забувай, ось як воно має бути насправді. Саме так, не інакше. Великий сум увійшов мені в душу. Мучила залежність від сну, від пекучої реальності почуття, яке наснилося. Як слід на хвилі на вологому піску, дивись, поки не зник, залишилось нетривке відчуття того, що я щойно знала необмежену владу, неймовірне багатство. Моя шкіра відчувала дотик найтоншого шовку, найніжнішого оксамиту. Дорогі прикраси тиснули на груди і чоло. Сон нагадав мені дещо важливе. В реальному житті ніколи не хвилювали мене ці дві речі – влада і великі гроші. Не маючи їх, звідкись знала, вони обтяжують, відбирають свободу і безтурботність в обмін на відповідальність та неволю. І збіднюють життя. Я знала, що це таке, і саме тому була до них байдужа, сита, перегодована. Насправді ж бентежило незнання, що тягнулося невідомо відколи і було відголосом невідомо чого. Моя розкрита таємниця полягала в іншому. Я знала, бодай на мить, повного всеохоплюючого кохання. Цим даром мене не обділили. Добротне чоловіче взуття на рівні опущених очей. Міцні руки лягають на мої плечі. Гопа!
ледь не зіткнулись. Оксамитовий баритон повертає до реальності. «Олено, на стрільця і звір біжить!» Відомий психолог. Він не раз давав коментарі до газетних матеріалів, але якби у редакційному коридорі поступився мені дорогою, я б його навіть не зауважила, настільки була занурена у свої думки. Спеціалізувався він на психології злочину і був знахідкою для відділу новин і криміналу, аж поки не надумав податись у політику. А тоді так захопився новою справою, що навіть у коментарях гнув партійну лінію. Ми були змушені відмовитися від співпраці з політиком-психологом. Він зайшов у редакцію у якійсь важливій справі. Ми обмінялися загальними фразами. «Коли ж ми нарешті підемо на каву?» «Іншим разом, гаразд» і розійшлися. Того самого дня мені на внутрішній телефон подзвонила завідуюча комерційним відділом. «Не знаєш іншого телефону пана Володимира?» «Якого пана Володимира?» «Ти розмовляла з ним у коридорі?» «Хіба пошукаю в старому записнику, як дуже треба?» Він не сказав, чи ставити квіти у привітанні, а мобілка поза межами досяжності. Чи дати троянди? «А що за оголошення?» «Привітання з днем народження. Кому?» «Собі. Жартуєш?» «Яке?» «Собі замовив. Друзі вітають з днем народження. Надзвичайну людину, справжнього чоловіка, носія багатьох чеснот, бла-бла-бла. І сам за себе заплатив. Як добре, що мені завжди бракувало часу, аби піти з ним на каву. А може це просто безкінечно самотня людина? Аж страшно, наскільки самотня. Ти коли закінчуєш сьогодні роботу?» Голос Сашка у слухавці був такий, ніби ми зранку домовлялись про зустріч увечері, хоча востаннє розмовляли 3 дні тому. «Фільм о 20:30. Ще встигнемо повечеряти. Я заїду за тобою». «А Вірка?» – запитала як школярка, що без подруги ані руш. Це по-перше, і по-друге. Немов усе було вирішено наперед, і тепер мені залишалося хіба поцікавитися, чи піде вона з нами. Він пропустив запитання повз вуха. «Я думала, він запрошує мене у свій ресторанчик». «Ні», – засміявся він. «У моєму зараз голі стіни і кава з електрочайника на табуреті. Ми так того вечора і не потрапили у кіно. Спочатку стежили за часом, аби не спізнитися, згодом забули про нього. А коли глянули на годинник, вже не було сенсу їхати, квитки пропали». Він розповідав, як уперше побачив мене в редакції, я не пам'ятала цього дня. Спочатку думав, яка привітна людина, завжди усміхається, навіть незнайомцям, а це ж ознака слабкості. А одного разу побачив, як ти йдеш на роботу, погляд угору, хмари розглядаєш і усміхаєшся небу, собі, своєму настрою ранковому. Мені хотілося йти поруч, аби на твоєому шляху не трапилось якоїсь небезпеки, відкритого люка, машини на швидкості, собачого лайна. Я хитнула головою, заскочена відвертістю. Спостерігав за тобою, і мені подобались твої жести, твоя фігура. А одного разу наша Гаврилова, пам'ятаєш Ірку Гаврилову? Вона теж була на практиці зі мною. Одного разу вона написала якийсь матеріал, його забракували. А в редакцію дзвонили звідти, куди вона ходила, випитували, коли репортаж вийде. Мюллер на неї нагримав. Якого дідька, мовляв, ті студенти пхаються, куди не просять. А куди просять, не йдуть. А ти заступилася, це я дала завдання. Ірка мені говорила згодом, що ніхто їй завдання не давав, сама попхалася, хотіла як краще. А Олена, мовляв, людина... Чоловік, що сидить навпроти перед горнятком вистиглої кави, розповідає мені про якусь іншу жінку. Жести, фігура. Це я дала завдання. Він нічого не плутає. Хоча Ірина Гаврилова справді була. Прізвище пам'ятаю. І зовні, здається, теж довге волосся, неупевнений погляд. Ти нам говорила. Я даю вам щедрою рукою, беріть хто скільки зможе. Та ну, щедрою рукою. Це точно не мої слова. Ну, приблизно так. Зміст слів такий. Хто здатний взяти багато, беріть, хто не зможе, або кому не треба, то що ж?
силоміць в руки не запхаєш. Зміст почутого мені принаймні близький. Ми у часи студентства тинялися редакцією, а редакційні зубри давали нам доручення помити горнятка із-під кави, відмахуючись, не заважайте салаги. Всі були зайняті собою, своїми матеріалами. Для молодняка діяло правило – борсися щосили, бий лапками інтенсивніше або злітай з дистанції. Мусили розраховувати лише на себе. Тепер часом думала, хоч би моїм Анці з Яською зустрілася у майбутньому людина, яка б допомогла йому війти у професію, відчути смак роботи. І щоб моїм дітям не забракло завзяття, бо усюди діє один закон. Від професіонала можна взяти рівно стільки, скільки здатен нести. І що більше береш, то вільніші руки. Дуже часто траплялися мені хлопці і дівчата, які не бачили свого майбутнього у газеті. Вони відбували свої практики, трошки хитруючи, трошки сачкуючи. І я теж навчилася не витрачати на них зайвого часу. Мінімум взяли, підпис керівника практики отримали. Напишіть собі характеристики самі і до побачення. Здається, Сашко був саме з таких, тому я його й не запам'ятала. Я зрозумів, що газета – це не моє, ніби почув мої думки Сашко. Такий був результат практики – зрозуміти, що моя справа буде іншою. Про Португалію розповів дуже скупо. Поїхала би заробити грошей на свій ресторан. Тепер займається ремонтом, оформляє документи, консультується з фахівцями. Я хотів повернутися, прийти в редакцію і побачити тебе, переконатися, чи не забагато про тебе навигадував. Я мовчала. Ні, заперечив сам собі, брешу. Це зараз мені так видається. Я вже і сам у це повірив. Насправді я про тебе час від часу згадував. А коли знов опинився в редакції, все згадав. І знов почав про тебе думати. Краще б ми пішли в кіно. Я не знала, як реагувати на ці слова. Мені заважала його молодість і наше минуле у форматі «вчитель-учень», хоча для мене цієї історії немов не існувало. Він так багато пам'ятав таку купу деталей, що з його точки зору у нас було спільне минуле, а з моєї все лише зараз могло початися і чи почнеться – невідомо. Цей молодий мужчина збурював до себе цікавість. Ще тоді, коли ми залишили сліди на червоному ґрунті міфічного Червонограда. І коли танцювали, розуміючи одне одного без слів. Зараз усе залежало від мене, а я не знала, не відчувала, куди я хочу, щоб повернулися стосунки. Сашко виявився молодшим за мене на 12 років. Суцільний збіг гороскопів. За місяцем і роком, незважаючи на одну суттєву деталь, повний 12-річний цикл між двома датами народження. Мене ця обставина радше лякала. Цей страх означав, що насправді мені хотілося більшого, аніж ті стосунки, якими вони могли б стати через таку обставину, як суттєва різниця у віці. Які можуть бути серйозні відносини у матері двох 14-річних доньок з чоловіком відчутно молодшим від неї? Ніколи не робила собі проблем з тим, кому скільки років. І часом озвучування чиєгось віку сприймала здивованим «Так, а ти думала скільки?» А не думала взагалі. Дуже рідко запитую себе, скільки років тій чи тому. Бо усіх, з ким спілкуюся, сприймаю за своїх однолітків. Ну, плюс-мінус, несуттєва різниця. Усі, хто живе в один час, ровесники – мені і дитина ровесник, і старий, що не втратив цікавості до життя. Я, наприклад, думала, що наша редакційна бухгалтерка Світлана, дівоча фігура, дитячий голос, ще може піти в декрет, а вона виявилася бабцею двох онуків шкільного віку. Я й про Сашка помилилася. 12 років, чорт забирай. Це не дрібничка. Хоч як крути. Він провів мене до під'їзду. Які в тебе руки гарні. Руки? Ніхто ніколи не казав мені цього. Звичайні руки. Ніхто ніколи не цілував їх так. У лоскотне заглиблення у центрі долоні. Та чи варто давати собі волю і горнутися думками до 28-річного чоловіка?
не варто. Достатньо легкого п'янкого запаморочення. Відчуття бульбашок шампанського у крові, цей стан мине, все це ненадовго. А ти можеш регулювати процес? Закохуватися сильно чи не сильно? Запитала Вірка наступного дня. Можеш? Щаслива, Оленко. А може, навпаки, нещасна? При чому тут закохуватись? Вибухнула я. Несподівано експресивна реакція, перебір в емоціях. Що це? Справді закохалася. Кошич. Собака таки мав опинитися в моїй хаті. Без жодних докорів сумління Вірка накинула мені свого кошича. Купили з Віталієм за вигідну ціну путівки і поспіхом збиралися до Чорногорії. Син Вірки, незважаючи на те, що насувалася сесія, подорожував автостопом у Криму. А тітка вже тиждень пила нафтусю у Трускавці. Кошич не міг залишатися без догляду. Вірка приїхала до нас на таксі, завела пса у передпокій і рубанула з порога удавано нахабним тоном. Друг пізнається в скрутну хвилину. Настав час, Олено, довести твоє ставлення до мене. На цьому запал зухвалості закінчився. Ти не відмовиш, я знаю, додала вона і взяла себе за кінчик носа. Кудлатий пес породи Олени Гонка, подібний на лайку, сів на килимку біля дверей, пухнастим віялом розкинув з боку хвіст і вислопив язик. Погляд кота в чоботях зі штрека. Бракувало лише капелюха в лапах. Що було робити з приблудою? «А коти?» – запитала я чомусь. «А коти?» – зраділа Вірка. «Залишатимуться на подвір'ї. Сусідка їм через паркан їжу приноситиме, а кошич без людей впаде в депресію». Кошич від дитинства був до котів терпляче байдужим. Єдиний серед своїх братів і сестер. Тому ім'я таке отримав. Тому і залишився у Вірки кошатниці жити. Коти на відстані відчувають цю його особливість. Мабуть, від нього не йдуть флюїди агресії. Відверто ігнорують пса, навіть ліниво позіхають у його бік. Часом кошець згадує, ким він є, і удавано розсердившись, зривається у напрямку нахабної котячої морди. Не надто жваво, даючи потенційним жертвам фору. І якщо кіт не побіжить, а залишиться на місці, кошич із зосередженим виразом пробіжить повз котяру, ледве не зачепивши його кудлатим боком. Не до тебе. Попереду важливіші справи. Саме цього пса із сумнівною репутацією мені підсунули на 2 тижні. Має совість, дорікнула я Вірці, розуміючи, що влипла. «Будь другом», – нагадала вона знову. «Так склалося. Куди мені його?» «З собою до Чорногорії?» Взяла мої парео, всі 3, обійняла на прощання. Напад зухвальства стався з моєю Віркою, що вона собі думає, а якщо я поїду на озеро засмагати? Яська була в захваті. «Зранку гуляйте з ним, хто хоче, а вечори мої». Вона брала кошича на повідок і йшла гуляти по мікрорайону. Увага хлопців до нашої вітрогонки помітно зросла. Пес додавав їй привабливості. Вона навіть одягалась у бежеве й коричневе, щоб ефектніше виглядати поруч із світлим шоколадною плямою кошичем. Анька дивилась на мене з докором, тяжко зітхала, хитала головою, поправляючи окуляри. Вона вставала тепер на півгодини раніше. Натягала спортивний костюм і йшла вигулювати пса. Я була відповідальною за годування. Легкий псячий сніданок складали залишки вчорашньої вечері, а вечеря виглядала як повноцінний обід. Свіжозварений суп з курячих шийок, кісточок і коров'ячого вимені. Перед від'їздом Вірка завантажила нам собачим провіантом всю морозильну камеру, і головне, попередила вона, вода. У пластмасовій мисочці завжди має бути чиста вода. В усьому іншому кошич пес безпроблемний. У понеділок Анька пішла вигуляти кошича, спустила його з повідка, він побіг за сучкою, пропав, немов крізь землю провалився. Я заспокоїла заплакану доньку і пішла шукати кошича. Він лежав біля під'їзду на бетонній плиті. «Кошич!» – зраділа я. «Де ти був, негіднику?» Дивно глянув.
і з зусиллям випростався назустріч, стало моторошно. Спина собаки вигнулась, підібганий хвіст сховався між тремтячих лап, його хитало. Спробував наблизитись до мене, але задня частина тіла не слухалась, хвіст волочився по землі. Мене пройняв холодний жах. Боже, що я скажу Вірці? Думка про відповідальність випередила думку про те, як допомогти нещасній тварині. У ветлікарні з'ясувалося, що у кошича травмований хребет. Хтось сильно вдарив його, або він потрапив під авто. Такими були припущення ветеринара. Він виписав два види уколів, які треба було робити один за другим двічі на день. Ті, що рожевого кольору, дуже болючі, попередив. Перший раз у житті робила уколи собаці. Коли увігнала голку в задню лапу, кошич навіть не врухнувся. Лежав на боці, в очах переляки здивування. Тіло за півдня обважніло, шерсть скуйовдилась, доводилось раз у раз перевертати як ляльку, набиту важкою вологою ватою. Уколи не допомагали. У середу кошич уже навіть не намагався підвести голову. Нічого не їв, лише зрідка, вивернувши шию, хлептав воду з миски, розбризкуючи краплі. Увечері я набрала у шприц рожевої рідини, струмила голку в лапу, навіть повік не розтулив. Не реагував на мою руку, яка погладжувала кудлату спину. Не ворухнувся, коли витягнула з-під нього вологі смердючі шмати, поміняла на сухі. Заледве встигала міняти підстилки, бідолашний пес стікав краплями сечі. Дивилися, як він дихає, часто і неглибоко. І мені на думку спало, що мій перший спогад про себе теж пов'язаний з подібною історією. Саме з неї починається відлік часу і усвідомлення, що я – це я. Біологічний комп'ютер з потужним блоком пам'яті заповнює стартовий файл з безкінечної кількості ще порожніх файлів із майбутніми враженнями, знаннями, досвідом. У цьому файлі хлопчик, руки в піску, на долоні голий пташок із жовтим дзьобиком. Через тоненьку шкірку просвічуються ниточки судинки. Від вологого пір'ячка теплий запах дитячої беззахисності. Благаю хлопчика віддати мені живу сіру грудочку, але він відхиляє мою руку, він ще не вирішив, що буде робити з багатством, яке впало на нас з дерева. Аж поки не пропоную йому пластмасову лопатку. Все, що маю на той момент. Мама теж пам'ятає цей випадок. Каже, що горобчик вижив і випорхнув на волю. Я пам'ятаю лише, як гріла його під настільною лампою і капала піпеткою молоко у жовтувату порцеляну дзьоба. Кошич розплющив очі. «Отже», – сказала я бадьорим голосом, – «збирайся на хлопча на прогулянку». Він виявився важчим, ніж я думала. Спустилися сходами, обережно поклала його на траву. Нехай набирається сили від землі. Хворобу, йди в землю, а від землі повертайся сило. Здивовані сусіди підходили і запитували одне й те ж, хитали головами, давали поради. А один сказав: «Нічого не вдієш, ви ж бачите. Доведеться його приспати, щоб не мучився. Іншого виходу нема». Кошич усе чув. «Не бійся», – сказала я йому, коли той добродій відійшов. Хто б його слухав? Самовідданості та готовності прийти на допомогу вистачило моїм дівам на 2 дні. Всі були зайняті. Усім було не до пса з пошкодженим хребтом. Я тягала його з 2-го поверху на траву, стояла поруч, читала газету чи книжку, стримано відповідаючи на запитання сусідів та випадкових людей, вислуховуючи даремні поради. Через тиждень, коли я вкотре всадила рожевий укол, лапа кошича смикнулась, і пес, відірвавши голову від підлоги, загарчав, мало не хапнувши мене за руку. «Що?» – заверіщала я. «Тобі боляче?» Мої вмить опинилися поруч, притупотіли, як стадо кобилиць. «Дівчата, ріднесеньки, його болить!» – оголосила я новину. В суботу приїхав Сашко. У коридорі ще смерділо псячою сечею. «Я зайнята», – перекривив мене. «Ось ти чим зайнята. Чому нічого не казали? А чим би ти допоміг?» Він стинув плечима. «Дивна ти.
У неділю ми поїхали у Брюховицький ліс. Кошич лежав серед білих квітів весняної анемони і сам без сторонньої допомоги перевертався з боку на бік. Дали йому шматочок чебурека. Тут неподалік у придорожній круглій кнайпі ще з радянських часів смажили смачні чебуреки. Але те, що дружньо поглинала наша четвірка, псові не сподобалось. Він відвернувся, його ніс реагував на інші запахи. Кінчики чорних вологих ніздрів ледь помітно рухалися. Він нюхав квіти. Від понеділка кошич помітно став одужувати. Лежачи на животі, вітав мене з килимка радісним підвиванням. Рожеві уколи доводилось тепер робити, притримуючи його однією рукою за голову, аби не вкусив. В четвер увечері після роботи я стояла біля кошича в траві, голодна як вовк, і мріяла про велику тарілку щабливого борщу із сметаною. Аж раптом пес випростався, втримався на непевних лапах і зробив кілька кроків. За ними вогонь ходить. У татовому селі зелені свята, трійця – особливе свято. Усі йдуть до рідних на могили, приїжджають здалеку, навіть ті, хто вже не має до кого їхати. Ніде я не бачила такого світлого, велелюдного сходу на цвинтарі, як у татовому селі. І такого місця вічного спокою на узвищі, з якого видно далекі пагорби і лани. На центральній алеї, як у місті на стометрівці, ідуть поважно сім'ями, зупиняються ненадовго біля знайомих чи далеких родичів. Для багатьох це єдиний день у році, коли можна зустріти чи не усіх, хто вийшов з цього села, побачити їхніх дітей та внуків, народжених у місті. Радо вітаються, обмінюються новинами, стримано усміхаються, бо такий уже день, таке свято, світлає пам'ять в душі та в повітрі. Всі могили прибрані, молодшим показують, до яких надгробків іти ще й на старому цвинтарі, де свічки запалювати, аби знали, не забували, до кого приходити, коли самі залишаться на цьому світі без старших. Мені завжди здавалося, що душі рідних чекають у цей день своїх, бачать їх, чують їхні розмови. Поведу і я своїх Аньку та Яську ще й до їхньої прапрабабусі. Вітаємось навсібіч, минаючи уривки чужих розмов. Вони зливаються у мовчазний звуковий фон. Слава Ісусу Христу! Щойно уздріли, як ви надходите, то й собі вийшли. Вся родина тут. Лиш Митер лишився заслаб. Не треба, казав, мене пильнувати, йдіть собі разом. Та й далі живуть удвох. П'ятеро дітей, нікого поруч. Всі роз'їхались. Я вже не годна так борзо ходити, як колись. Нім баняки помию, нім у хаті попрячу, нім корову здою. І помолитись на гробах. Хіба вже як відпровадимо? Бувайте і ви здорові. Зі щемливою увагою прислухаюся до музики бабиної дідової мови. Шкода мені тої давньої говірки, що відходить разом із старшими людьми. Молодь уже говорить по-іншому. І чи збережеться ця особливість, бодай частково, чи зникне без сліду через одне-два покоління, хто зна. Завтра теж буде ясно. А за два дні задощить, буде видіти задощить. Мені вже поперек крутить. Виділись те, як вуйку Данилову могилу спалили. Це вже до нас, татові двоюрідні сестри. Тато міняється на лиці, мама сплескує долонями. Що ви кажете, хто спалив? Хай Бог боронить. Збились докупи, головами хитають на могилу, які лише кілька місяців поглядають. Чорний горбочок спаленої землі. Над ним, як два гігантські перекручені обгорілі сірники, дерев'яний хрест. Тріснув у поперечині, розійшовся на стиках чорними тріщинами, понівечена могила у закопчених кільцях вигорілих вінків, немов у колючих дротах під напругою. Тато до сестри. «Що ж то сталося, Ганю?» У мами голос тремтить. «Хто б мав палити? Нащо?» Казала ми Марія, вже бачила, як увечері на могилах запалювали свічки. Береться пояснювати тітка Ганя. Видко саме загорілося. Було до пуделька з піском стромляти, а то коло вінків лишили, може, вітер дмухнув.
і вогонь перекинувся. Всі лишали. Ні у кого не перекинулось, сумнівається тітка Леся. Хто б таку публіку зробив? Але ж якось воно дивно. І дивно, і прикро. Зараз з вуйна Оксана надійде, а тут таке робиться, йо-йо, йду.